68-річна запоріжанка Валентина Двояковська згадує, восени перехворіла на коронавірус та за півроку у неї виявили підвищений холестерин у крові й аритмію серця. Нині жінка планує зробити щеплення від COVID-19. Буду вакцинуватися, адже в мене подруги всі здебільшого медичні працівники. Вони інформують мене про те, як це зробити. Також я збираюсь їхати за кордон, тому повинна бути вакцинація подвійна, щоб з ліцензією. Хотілося б вакцину Pfizer. Про щеплення також дізналася з новин по телебаченню. Вакцинуватимусь на підприємстві. Коли хворіла коронавірусом, вдома сиділа. Ні рентген, нічого не зробили. Нікому нічого не треба. Наступний раз я цієї хвороби не витримаю, тому хочу будь-що зробити, щоб не хворіти. Колега Валентини Двояковської, 60-річна Раїса Нема, також цьогоріч хоче вакцинуватися від коронавірусу, аби убезпечитися від повторного інфікування. Перехворіла на COVID-19 в квітні 2021 року, каже жінка. У мене дочка і зять вакцинувалися вже двічі. Я йду по їх шляху, хочу вакцинуватися обов'язково. Pfizer і CoronaVac і там багато-багато іншим, але щепитися буду тим, що мені чим скажуть, тим і буду. Чи знаєте, можливо, про побічні дії? Ну, дочки, боліла рука, була температура, підвищення незначне. Мабуть, і в мене буде те саме, а може не буде, як буде. Раїса Нема каже, щоб щепитися, записалася через єдиний портал державних послуг «Дія». Я знаю, що можна у сімейного лікаря, а також через підприємство. От я думаю, що через підприємство буде найшвидше. Що швидше прийде до мене, то я і вакцинуюся. А як ставляться до цього ваші знайомі, колеги по роботі, чи є такі, які не хочуть? Ну, по-різному. Кожної людини своє ставлення до цього. Хтось хоче, хтось ні. Хтось боїться наслідків якихось. Жителька села Лукашева Запорізької області Віра Лобановська навпаки проти вакцинації. Каже, щеплення робити боїться через гіпертонічну хворобу. Я просто гіпертонік із 40-річним стажем і постійно у лікарнях лежу. Я боюся, чесно вам сказати, що та які наслідки будуть. Чи тиск підскочить, і серце у мене погане. Близькі та рідні також не робили щеплення. Я дізнавалася, що щеплення у деяких дає і на серце. Її односельчанка Світлана Балмуш, фахівчиня з соціальної праці Широківської територіальної громади, у складі якої й село Лукашеве, розповідає, у громаді понад 3 тисячі осіб старші за 60 років. Наприкінці березня цьогоріч пропонувала щепитися 50-ом. Каже, погодилися троє, з-поміж них і вона. Звернулися працівники нашої сімейної медицини з проханням розповісти людям поважного віку, що відбувається безкоштовна вакцинація від коронавірусу на території нашої громади, і що вони мають таку можливість зробити щеплення. 1 квітня ми пройшли першу вакцинацію. Якою вакциною? Та індійською Covishield, AstraZeneca. 1 липня у нас був термін трьохмісячний. І ми вакцинувалися повторно. Загалом у Широківській територіальній громаді проживають 15 тисяч людей. З них станом на 2 липня вакцинувалися 890 осіб. Більшість – старші за 60 років, розповідає директорка Центру первинно-медико-санітарної допомоги сімейний лікар Широківської громади Ірина Шкабарня. У громаді працює пункт вакцинації та є мобільна бригада, яка робить щеплення вдома. Десь у квітні місяці ми розпочали роботу, нам почали виділяти вакцину, співробітники пройшли усі курси, тренінги, як працювати з вакциною. AstraZeneca ми отримали 700 доз, а CoronaVac ми отримали 360 доз. Як і жива, так і жива, вона включає виробітку антигену, антитіла в вашому організмі на цю інфекцію. Хтось там боїться якихось ускладнень від вакцини, хтось не довіряє виробнику чи там часу, який було надано нам всім на розробку цієї вакцини. Ну, по своєму центру можу таку інформацію, що ускладнень на там ті
890 вакцин, які ми зробили, ну, ускладнень ще не було, ми не бачили. Добу, можливо, там дві доби, якась слабкість, там підвищення температури, там локальний біль у місці вакцинації. На думку Ірини Шкаберні, у Запоріжжі та в області здійснюють достатню інформаційну кампанію щодо вакцинації. На офіційних сайтах обласної й міських рад інформують про пункти щеплень та заохочують до цього. Зацікавленість у здобутті цієї інформації спровокував у населення, власне, вірус, каже Ірина Шкаберня. Від початку кампанії з імунізації від COVID-19, яка стартувала в лютому цьогоріч, станом на 7 липня в Україні щепилися 2 136 563 осіб. На думку професора кафедри фтизіатрії і пульмонології Запорізького державного медичного університету Радія Шевченка, в Україні нині повільний темп вакцинації. Це спричинено, зокрема, відсутністю санітарної пропаганди. У нас були будинки санітарної пропаганди. У нас були будинки санітарної пропаганди у кожному районі міста, області і так далі. І кожен лікар займався санітарною профілактикою, пропагандою. Але зараз ніхто нічим не займається. Ці будинки ліквідовані. Лікарі лінуються роз'ясняти хворим. Є два основних закони – принципи боротьби з епідемією будь-якої інфекції. Перше – активне виявлення джерела інфекції. Друге – ліквідація джерела інфекції. Якщо це тварина, її знищують. Якщо це людина, її лікують. Якщо за короткий час видно, що ці заходи не допомагають, включається третій принцип – це щеплення або вакцинація. Натуральна дурниця, коли, як кажуть, треба щепитися за бажанням. Та не за бажанням, а обов'язковим є щеплення. На сьогодні вчені встановили, що не менше 70% населення повинно бути щеплено. Нагадаємо, 17 та 18 червня у Запорізькій області працювала моніторингова місія Всесвітньої організації охорони здоров'я. Під час інтерв'ю Суспільному Запоріжжя спеціалістка з питань імунізації Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні Вусала Алахвердієва сказала, всі вакцини, дозволені до застосування Всесвітньою організацією охорони здоров'я, перевірені і клінічно випробувані, тож є безпечними та ефективними. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.